виграна битва за Київ. Це найважливіше. Буча, Ірпінь, Бородянка, Гостомель – затишні предмістя Києва, які торік наприкінці лютого стали форпостами на шляху ворога до столиці України. Тепер це міста-герої, що першими стримали орків. Рік потому начальник головного управління розвідки Кирило Буданов скаже, якби російському десанту вдалося висадитися у Гостомелі, росіяни захопили б Київ. Але тоді, після місяця боїв на цьому плацдармі, окупанти вчинили свій перший жест доброї волі. Так називали свій ганебний відступ із Київщини російські генерали. Слідом за Київщиною наших визволителів зустрічали на деокупованих територіях Сумської та Чернігівської областей. Оце російський згорівший БТР, росіяни відпочивають. Вже вони от дійшли до майже дійшли до Києва. От ще один росіянин відпочиває. Тут було досить гаряче вчора, але Збройні сили України разом з добровольчими батальйонами «Традиції, порядок та братство» змогли зайняти Нову Басань. Є поранені, є вбиті, на жаль, але все-таки втрати невеликі. Це велике місто, яке було взяте за один день. Росія. Ця фраза «мимоволі» стала девізом всього нинішнього спротиву українців. 24 лютого, коли наш прикордонник вимовив ці слова у бік ворожого крейсера «Москва», почалася атака, а потім окупація острова Зміїний у Чорному морі. Але й тут росіянам не вдалося закріпитися надовго. 30 червня після потужних ударів Збройних сил України по Зміїному загарбники залишили острів, втративши чимало коштовної техніки війни, зокрема крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту Росії. Ми вберегли Одесу. Це другий момент, і не дали там висадитись десанту. І як наслідок не дали їм захопити повністю південь. Були відбиті атаки в районі Миколаєва. Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія, Харківську область взяти під контроль. Наказ виконано. Балаклійський прорив, Слобожанський або Харківський контрнаступ – так нині історики називають бойові дії минулої осені на Харківщині. Що ми робимо свою справу, ми звільняємо нашу землю. Несподіване проникнення в глиб російських військ. Тисячі квадратних кілометрів звільнених територій. Потім вдалося українським військам фактично прорватися майже аж до Кремінної і звільнити і Святогірський, і Лиман, важливі населені пункти. І взагалі звільнити повністю фактично Харківщину на схід від річки Оскіл. Це дуже важливо. Був просто тиск українських військ і правильно організовані і проведені наступальні операції. Ми зрозуміли, що навіть там, де ворога багато, дії ЗСУ призводять до того, що ворог починає бігти. Олександр Красовицький, український видавець, гендиректор видавництва «Фоліа», з перших днів повномасштабного вторгнення веде щоденник війни. Видає літературні твори під серію «Книжки війни». І те, що потім в вересні під Харковом була така результативна атака в Балаклії, Ізюмі, Куп'янську і потім на Ліман, це безумовно початок цього потрібно шукати в квітні-травні, коли були перші наступальні дії. А це кадри з деокупованого Херсона, де орки намагалися встановити свої порядки довгі 7 місяців. Російська Федерація в нашій державі показала всьому світу, що вона може вбивати, але ви, вся Україна, наші Збройні Сили, наша Нацгвардія, наші розвідники показали, що вбити Україну неможливо. Звільнення приблизно 40% Херсонщини. Торік восени один із найпотужніших ударів по репутації Другої армії світу та її бункерного лідера Путіна, який заявляв, що Херсон назавжди частина Росії. Це очевидна перемога тих, хто Бахмут обороняв і хто дав можливість там блокувати всі головні сили ворога в тому регіоні і надати можливість і західним партнерам поставити озброєння, і українській армії перепочити і підготуватись до наступу і взяти спочатку правобережжя Херсонщини і почати наступ
на лівий берег зараз. До наших досягнень можна додати те, що Україна не дала Росії встановити панування в небі російської авіації і російських фактично ракет. Тобто російська авіація не залітає вглиб території України. І це теж досягнення, що ми зберегли взагалі систему протиповітряної оборони. Це велике досягнення, яке рятує нас і зараз. Якщо на початку вторгнення ми мали справу з величезною армією, яку вважали другою армією світу, і яка мала склади, нескінченні склади радянської зброї, то зараз ми маємо проти себе, досвідчену, яка має досвід вже цієї війни, сильну армію ворога, але яка вже має залишки того металу, який летить зараз по наших військових, і ми маємо з нашого боку абсолютно інший досвід, інші результати, які можуть дозволити в цьому році закінчити війну. Колись про події цієї війни письменники напишуть романи, каже Олександр Красовицький. Про наших героїв та їхні подвиги, про втрати та успіхи нашого війська. Втім, не треба бути літератором, аби вже зараз упевнено сказати, наша сила в нашій вірі та сталевій волі до перемоги. І це, певно, найголовніший успіх, який ми здобули та укріпили за ці 500 днів війни. Головне в перемогах України – це те, що фактично жоден патріотично налаштований українець не бачить Україну без перемоги і не бачить навіть ніяких варіантів, коли війна може зупинитися в іншому місці, ніж на кордонах 91-го року. Роман Барашев, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».